П'ята річниця кривавої бійні під Шахтарськом. 31 липня для України стало датою пам'яті та скорботи. 5 років тому в цей день 24 бійця 25-ї повітряно-десантної бригади загинули під містом Шахтарськ, що на Донеччині. Туди їх направили для маневру, мали створити коридор для відводу основних військ. Утім, хлопці потрапили у засідку. Серед загиблих – 3 дніпрян – Євген Сердюков, Володимир Градиський і Антон Камінський. Останньому рідна 103-я школа встановила меморіальну дошку, а поряд благодійники відкрили обеліск пам'яті загиблим під Шахтарськом. Саме тут, вранці, 31 липня, пройшла панахида і урочисте покладання квітів. Ще один захід відбудеться о 18:30 на Алеї пам'яті біля Дніпропетровської ОДА. Я друг Антона Камінського. Я в качестві волонтера його повністю одягав, бронежилет купив, берці. 25 років йому було. По стану здоров'я був непригодний для служби в армії, тому в армію не взяли його, а тільки в качестві добровольця. Засада була, танк стояв російський, який валив нашу техніку, а снайпери, в основному з Санкт-Петербурга, їх добивали. Дякуючи Богу, одне тіло було ціле повністю, і це був іменно Антон. Його сразила снайперська куля у ліве око, а так був повністю цілий.